з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Дивіться далі про головні події п'ятниці на цю годину. Знов під ворожим вогнем були два райони Дніпропетровщини. Градами, ураганами та ствольною артилерією обстріляли Нікопольський та Криворізький райони. Рашисти вкотре вгатили вночі по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді, повідомили в обласній військовій адміністрації. По Марганцю скерували 40 реактивних снарядів з РСЗВ. Постраждали троє місцевих жителів. Двох ушпиталили, один з них – 12-річний хлопчик. Через обстріл у місті пошкоджено 4 багатоповерхівки, 2 приватні будинки, 2 гаражі та господарча споруда. В одному з житлових будинків зруйнована стіна з 3 по 5 поверх. Зачепило також друкарню, а на одній з вулиць загорівся газопровід. Але рятувальники загасили займання. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, 2 магазинах та друкарні. У Нікополі ворог наніс 10 пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили 4 приватних будинки та 1 автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району, поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Через постійні обстріли Криворізького району наразі там зруйновано майже 500 приватних будинків та частково пошкоджено 300 квартир. Найбільш постраждалі через ворожі атаки Зеленодольська, Апостолівська та Широківська громади, говорить начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Ворог підступно гатить із РСЗВ та ствольну артилерію з опівночі до 4-ї, коли люди сплять. Тому території цих громад всіяні осколками та нерозірваними касетами ворожих снарядів. ДСНС працюють без перерви, знешкоджуючи вибухонебезпечні рашистські подарунки. Але ситуація ускладнюється тим, що зараз висока трава і залишки снарядів не видно. А по-друге, атаки агресора не припиняються і кожного дня з'являються нові небезпечні предмети. Загалом ДСНСники вже ліквідували понад 2000 залишків боєприпасів, зокрема і у полях. Тому місцеві аграрії цьогоріч жнивували не лише під обстрілами, але й поряд з ворожими снарядами посеред полів. Тож врожай зібрали на 80% ланів. Жнива у нашому районі вже закінчились по збору ранніх зернових культур, тобто пшениці та ячменю і ріпака. І зараз залишається збирати, вже готовляться сільхозвиробники до збирання соняшнику. І паралельно вже розпочата посівна кампанія озимого ріпаку. Об'їжджали території Зеленодольської, Широківської та Карпівських громад, які є прифронтовій зоні, межують з Херсонською областю та Миколаївською. На прифронтових територіях, на прикордонних наших районах, сільхозвиробники вийшли в поля, готують землю під нові засіви. Допомагають місцевим сільгоспвиробникам підготуватися до нової посівної і закордонні партнери. Аграріям Дніпропетровщини передали понад 1,5 тонни насіння озимого ріпаку. Це гуманітарна допомога від міжнародної організації. Майже 200 мішків насіння розподілять між майже 50 сільськогосподарських підприємств регіону. Кожне обробляє до 100 гектарів землі. Посіяти озимий ріпак фермери мають до початку осені. Кажуть, зерно якісне, тому вродити має добре. А вже наступного літа можна буде збирати врожай. Зараз такий час, що у фермерів мало коштів обігових, купляти сімейний матеріал ні за що. І це буде, так сказати, хороша допомога, тому що ця допомога була надана фермерам, яких до 100 гектар землі. Тому це для них буде суттєво, ну, допоможе їм при посівній компанії. Зараз у сільському господарстві дуже складна ситуація, вона визвана тим, що імпорт перекриті порти, тільки пройшло розблокування і відправили тільки перше судно. А що таке там 25-30 тисяч тонн – це капля в морі по зрівнянню з тим експортом, який Україна експортувала щомісяця – це 4,5 мільйона тонн. Ще 8 вантажівок передали військовим від Дніпра. Привезли їх із Франції. Автомобілі мають повний привід, дизельні економні двигуни та високу прохідність. Це дозволить нашим захисникам на фронті швидко діставатись до цілей. Кожна машина обладнана великим люком та світломаскуванням. Придбали військовий транспорт коштом тергромади Дніпра та благодійників. Вони зіграють таку значну роль в наших батальйонах, особливо на нулі. Ось за що їх маневреності та компактності. В
Бо коли автівка дуже здорова, саме розумієте, то велика ціль для нашого ворога. А коли авто таке мале і воно на повному приводі має змогу великої проходності, то, я думаю, воно нам дуже сильно дуже стане в пригоді. Коли надійна машина, гарна, ти знаєш, що ти проїдеш, вивезеш, доставиш вчасно озброєння, допоможеш своїм побратимам. Наслідком роботи цих органів є вантажівки, які передаються військовим, які будуть використовуватись, які зроблені за військовим стандартом, які були на консервацію у Франції, які закуплені за відносно дуже невеликі кошти. І зараз вони будуть використовуватись нашими військовими для підвозу особового складу, боєприпасів. У Дніпрі стартує психологічний проєкт «Незламні», призначений для реабілітації очевидців війни. По факту, це всі ми, хто кожен день у повсякденному житті стикається із жахами військового вторгнення. Але передусім він буде розрахований на родини загиблих, бійців та волонтерів. Для них протягом 5 місяців проводитимуть психологічні тренінги онлайн та офлайн. Учасники збиратимуться групами та індивідуально. Як працює травма? Краще, коли ми травмувались, і зробити щось одразу з тим, що ми травмували. Тобто не травма буде поширюватись, як круги на воді, а здоров'я і, ну, сподіваємось, так, і якась впевненість, мотивованість буде це поширюватись. Усе стало можливим, кажуть у координаційному штабі волонтерів Дніпра, завдяки гранту від Міжнародного фонду аж на 1 000 000 гривень. Частково ці кошти використають на друковані та електронні психологічні посібники для всіх охочих. Ми розробимо декілька методичних посібників, які будуть корисні для близьких, які чекають своїх рідних з війни, а також для соціальних робітників, працівників сфери соцзахисту, які кожного дня працюють з сім'ями загиблих. Оперативна допомога при посттравматичному стресовому розладі. На платформі «Дія. Цифрова освіта» виходить психологічний серіал. Гучні вибухи, постійні тривоги, нестабільність спричиняють стрес у людей. З'являється відчуття безпорадності і безсилля перед ймовірною небезпекою. Це може призвести до посттравматичного стресового розладу, кажуть фахівці. Тож в Україні вирішили створити міні-серіал. У новому проєкті – короткі фільми. Експерти розповідають основне при посттравматичному розладі, як його попередити і дають практичні поради для самодопомоги і покращення психоемоційного стану. Що потрібно робити? Як собі допомогти? Чому важливо до того, як ти ліг спати, проговорити все, що з тобою відбулося? Які вправи допоможуть забути ці страшні картинки? Які вправи допоможуть бути концентрованим і досягати своєї мети? Як собі планувати майбутнє навіть на фронті, і як це дозволить вам досягти більшої перемоги над ворогом? Приєднуйтесь, виконуйте мої вправи. Сфотографуватися з Борисом Джонсоном можна тепер у Кривому Розі. Там створили патріотичний мурал з англійським політиком. Портрет прем'єра Великої Британії Бориса Джонсона на тлі українського прапора – робота молодої місцевої художниці Анастасії Щербак, а ініціатор проєкту – місцева культурна освітня мережа. Головна ідея стінопису – пам'ятати про дружні стосунки та ту військову і гуманітарну допомогу, яку надає Україні Об'єднане Королівство, наголошують автори. На цьому в мене все. Працюємо і далі, донатимо на ЗСУ та пришвидшуємо перемогу України на кожному фронті. З вами були новини на відкритому. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Слава Україні!